Дани! Ты буду... Все хорошо. Треба ще зняти відео, поки ще всі цілі. Да. Да. Після вечора, що ти в мані. Всі цілі? Ну. Цілі сутки каталися, поки цілі. Будуть цілі? Будуть цілі? Да, ніхто в нас не є, я не роблю. Якщо там мінус один буде, то все. Якщо Віталь так чувствує, то повинні бути всі цілі. Я гарно.